Сьогодні ми поговоримо про модель XC60, яка з результатами європейських продажів займає перше місце у всій модельній лінійці Volvo. Отже, знайомтесь, вишуканий динамічний кросовер XC60 з вбудованою системою Google. Порівнюючи модельний ряд інших преміум-сегментів, ми звикли, що зазвичай середньорозмірний кросовер у порівнянні з повноцінним кросовером має значно меншу кількість опцій та нижчу якість матеріалів. Перевагою XC60 в порівнянні з XC90 є те, що він зберігає ідентичну наповненість опцій та відрізняється виключно за розмірами. Тому, якщо вам потрібен динамічний, інтуїтивно зрозумілий міський кросовер, XC60 – та сама модель, яку ви шукаєте. Volvo XC60 представлений в Україні з трьома версіями двигунів. Від класичних двигунів, бензинових і дизельних, загальною потужністю від 197 кінських сил до 300 кінських сил, так званими м'якими гібридами, до плагін гібриду загальною потужністю 455 кінських сил. З цим двигуном XC60 перетворюється з сімейного кросовера на виробника адреналіну. Всі вони дволітрові, турбовані, там комплектуються восьмиступеневою класичним автоматом iSyn. На сьогодні вважається найнадійнішою коробкою. Насправді кожна комплектація особлива, але я б хотів зосередити вашу увагу на наступних базових та додаткових опціях, які дійсно заслуговують на вашу увагу. Стандартна система Google з вбудованими додатками, які зроблять ваші поїздки максимально комфортними. Система Volvo Cars, яка раніше називалась Volvo On Call, також входить до всіх комплектацій. З її допомогою ви можете без будь-яких зусиль давати команди своєму Volvo навіть на великих дистанціях. Включити прогрівання салону, знайти свій Volvo або перевірити рівень пального. Все це дуже легко зробити з додатку Volvo Cars. Додатково хочемо звернути вашу увагу на стандартні опції, які допоможуть керувати Volvo без будь-якого стресу та з додатковим комфортом. Камера 360, яка допоможе при паркуванні, візуалізуючи все на центральний дисплей. Всім відома система контролю сліпих зон БЛІЗ. Система допомоги виїзду заднім ходом. Автомобіль сам гальмує, коли побачить перешкоду. Система утримання в смузі руху. Ви відчуєте легку вібрацію керма в разі, якщо ваш авто перетнув смугу без увімкненого поворотника. Адаптивний круїз-контроль, який дозволить вам розслабитись як на дальніх поїздках, так і в щоденному міському трафіку. Система очищення повітря Clean Zone з мультифільтром, яка в нинішніх реаліях є надзвичайно важливою. Інноваційна система контролю якості повітря запобігає потраплянню до 95% частинок з атмосфери в салон. Для того, щоб відчути всю досконалість XC60, запрошуємо вас на тест-драйв до нашого шоуруму. Чекаємо на вас. До зустрічі!